Діплі, ти мене зовсім не вразив, а просто шокував. Шокував результатом. Ви коли-небудь чули про такий метод миття волосся, як припу? Це коли ви наносите спочатку кондиціонер на сухе волосся до миття. Далі миєте волосся і закриваєте це все маскою. Я обрала для себе самовідновлюючу серію. А навіщо таким дурнуватим способом мити волосся? Пояснення дуже просте. Якщо у вас дуже сухе та пошкоджене волосся, при кожному митті навіть не агресивним шампунем ви змиваєте ліпідний шар. Тому ми його закриваємо на початку. І вода з шампунем буде просковзувати по волосю, не змиваючи нам так потрібну захисну плівку. Чи як бонус, волосся вдвічі м'якше, ніж зазвичай. І перед сушкою обов'язково, навіть після того, що в нас була маска і кондиціонер, ми додаємо шовковий флюїд. Він ще глибше закриває кутикули, зволожує і дає неймовірно шикарний блиск. Дівчата, якщо у вас волосся відпадає просто шматками, посічені кінчики і дуже-дуже пересушене по довжині, моя вам рекомендація – спробуйте цей метод припу. А відновлююча серія від Діплі ще глибше допоможе його відновити.